Анна Трохай, завідуюча відділом документів та наукових розвиток з питань краєзнавства Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Раніше провідний бібліотекар Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого. Вітаємо у нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. А як у вас настрій, як у вас справи? Настрій чудовий, хоча на вулиці трошки спекотно, але прекрасно. Сонячно. Ну що ж, ми дізналися, що ось у нас в Миколаєві є не тільки капріка, шторм і тому подібне. Давайте розпочнемо про ваш клуб. Розкажіть, будь ласка, чому це клуб анонімних авторів? Його засновницею стала така українська письменниця Таїс Золотковська. Вона сама з Харкова, вона ще викладає фрірайтинг. І вперше в 15-му році в Харкові він був такий організований. І показало, що люди дуже хочуть писати, але вони трошечки соромляться або бояться з певних своїх причин. І от коли це анонімні автори, вони збираються, вони пишуть на задані теми, які вона нам присилає, але це не зобов'язує зачитувати твій твір, публікуватися, і в той же час можна почути поради таких самих друзів анонімних, з якими ти зібрався. Ось. Пропоную одразу пояснити для наших глядачів, що таке фрірайтинг. Це така форма, до речі, я сьогодні принесла книжечку Таїс Золотковської. Ось саме натхненниці клубу. І один з розділів цієї книги, він розповідає, що таке фрірайтинг. То пані Таїс пише, що фрірайтинг придумав Гоголь. Коли писав... Серйозно? Ще в ті часи? Так. Він писав своєму другу. І ось сьогодні я зовсім не можу писати, писав він йому, ну, розказує так історія. І от з цього якби і починається. Фрірайтинг – це коли пишеш, не задумуючись. Ти маєш час 10-15 хвилин і записуєш свої емоції, думки, не перечитуєш, не креслиш, не пропиш. Просто все підряд. Так, от ти собі обираєш тему, наприклад, але зрозуміло, що думки будуть різні, так? Так, і за рахунок цього ти так вільно викладаєш, не зупинятися, не відволікатися. І коли закінчується твій час, ти перечитуєш, і це вчить з одного боку концентруватися, з іншого боку вільно виражати свої думки. Інколи привідкриває якісь такі глибинні, потаємні, закладені питання, які ми хочемо знайти відповідь, але самі ще з ними якби не можемо справитися. І оце письмо, воно допоможе. А як вам саме допомогло це письмо фрірайтинг? Я почала вільно виражати свої думки все-таки на папері, тому що до цього мала такий трошки скутий і канцелярський стиль. А тепер я додаю якісь такі плавні слова. Тобто було я така-то, прийшла туди-то, туди-то. Десь приблизно так. Сухий фактаж, як роблять це наші колеги. Так. Ну, це не камінь в їх город, якщо що. А тепер я можу додати і десь включаю образність, фантазію, ну, тобто і текст стає таким художнім. От він отримав таку. Тобто все ж таки потрібно, як то кажуть, виписатися, так? Тому що якщо думки вони сплутані, то в голові вони можуть так і залишитися. Для цього все ж таки потрібно писати. Треба писати, так. Один з її таких от також порад – це систематично цим займатися. Тобто не дозволяти собі десь навіть розслабитися, потім напишу, відкладаючи на потім. Тому що це дуже такий довгий ящик, якому ти можеш і не приступити до цього, так? І дійсно, ця постійна робота, вона реально відкриває такі горизонти, з'являються нові теми, ти починаєш бути уважніший, ти йдеш по вулиці, бачиш якихось людей, собі починаєш думати, чим ця людина займається, може вона там зранку робила то, і чому в неї такий букет в руках. Ну і далі вже розвивається ціла історія. Ну, насправді це дуже корисна річ, особливо ну, для нас як журналістів, і чомусь я одразу згадую такий вираз української письменниці Світлани Пиркало. Ну, можливо, трішки я помиляюся, початок, можливо, інший, але там звучить приблизно ось так. Щоб писати гарну статтю, потрібно бути елітним скакуном, а не ломовою конякою. Ось таке, насправді. Тобто потрібно відточувати свою майстерність і постійно, а не так раз на півроку. Так. Наскільки це необхідно, скажімо так, у повсякденному житті? До нас приходять різні люди. Ну, от коли так запитаєш, да, а чому вас, що надихнуло вас до нас прийти? Ну, так, привідкрию таємницю, не називаючи імена, тому що анонімні. Хтось каже, наприклад, я зараз багато часу провожу з внуками, мені хочеться цікаво їм розповідати, так, допомагати їм. Хтось розказує, це потреба така, мені хочеться писати вірші, я мрію написати роман, так, в мене є задумка. Для когось це реально відповіді на це цікава
компанія, яка надихає на творчість. У нас всі пишуть. Не буває. Тобто це не залишається тільки на етапі ідеї, це вже переходить на етап реалізації. Так, можна написати, спробувати на своїй сторінці виставити, можна знайти інші платформи. Але якщо викласти це на своїй сторінці, то це вже не буде анонімно. Сторінка може бути під псевдонімом. Ну, в принципі, так, можна використати. Якщо говорити про те, наскільки важливо показувати тексти, тобто не писати просто заради того, щоб писати, так? А наскільки важливо показувати тексти комусь? Важливо однозначно. І у нас було таке обговорення, тому що наші зустрічі ми пишемо, потім маємо теми, ми говоримо на різні. То, звичайно, наприклад, що для вас справжній твір, так? Це читач. Це однозначно має бути людина, яка прочитає, для якої ти це доніс. Я взагалі так за стилем своєї роботи, я сказала, кажу, якщо ви пишете і це лежить в столі, то про вас не знають, що ви письменник. Ну, тобто так. Поки вони не прочитали ваш текст, і хоча б одна людина вам не сказала, але це оцей зворотній зв'язок. Тому що можна почути думку, десь щось підправити, а можливо сказати, ні, я вже геніальний, в мене все добре. До речі, як можна отримати ось цей зворотний зв'язок? Чи потрібно про нього просити? Тобто, ось дали прочитати щось, якийсь текст, який написали, і сказали, ну, дайте мені якусь відповідь. Чи все ж таки якось потрібно завуальовано це робити в самому тексті, щоб людина сама захотіла тобі щось прокоментувати? Я також над цим питанням, десь собі ти думаєш, та відкладаєш, якщо ти щось пишеш. Ось, насправді, ти маєш бути готовий для того, щоб отримати цей зворотній зв'язок. Він не завжди буде очікуваний, так як ти собі хочеш. Наприклад, от минуле наше завдання було, напишіть зобов'язання перед вашим твором, який ви пишете. І я написала, що коли я поставлю останню крапку, я зобов'язуюсь витримати весь шквал критики, який на мене нахлине. Ну, дай Боже, щоб він був, тому що для мене це ріст. Ось, насправді можна закласти в твір цей зворотній зв'язок, але для цього треба роздзинку таку поставити. Зворотній зв'язок – це подразник емоційний для читача. Якщо ми закладаємо його, то тоді він обов'язково буде. Єдине, що якщо це книга, він буде трошки повільніший, так? Тому що прочитавши книгу, це більше часу на обдумування, на роздуми, на відгуки, доки її куплять. Якщо це щось коротеньке, що ми викладаємо в соцмережі, звичайно, це може нас знайти і за 2 хвилини. Але дуже так часто буває, що людина пише якийсь допис, знову ми про соцмережі повернулися таки туди. Так, і викладає щось, пише, але ніякого відгуку немає. І потім людина думає, чи її просто не читають, чи вона написала якось не цікаво. А лайкають лише фотку. Ні, просто треба додати, я ж кажу, оцей критичний такий якийсь нюансик, який примусить задуматися. Інколи це може бути якась фраза, навіть якщо вона буде така зовсім навпаки, так? Тобто, прочитавши, ми зрозуміємо, що текст взагалі не відповідав тому, що ми бачимо. Але... Ну, тобто, потрібно поставити, можливо, навіть інколи якесь абсурдне запитання. Так. Тобто, це апельсин зелений чи ні, дайте відповідь, так? Так. Або щось я сьогодні таке. Тоді купила апельсиновий, ось персик. Буває? І тоді, можливо, ми можемо знайти. Тобто, насправді, це перша емоція. От саме, що би ми думали, що би хотіли почути. Тому що, насправді, реакція може бути зовсім різна. У нас за завданням клубу було, ми проводили такий читацький марафон, да, ми читали свої твори. Ми вчилися не просто ховати їх в столи, так, а провести і винести на загал. А ви теж ховали свої твори в столи? Ну, я не читала. Так. Я собі думала, хай ще є побуде. Є і є, так? Да. Написала розумничка. То знаєте, також в мене психологічна новела, похвалюся. Ось, я собі написала, мені там подобалося, я зачитую, психологічно, так? І в певний момент, коли я дочитала, я зрозуміла, що мене, мабуть, так відсунулося. Потім запитала, а це ви переживали так, да? Це вам було так погано, як в новелі? Та ні, в принципі, ні, я вигадала. Так що ось, треба бути готовим до різної реакції. Я такого не чекала. Ну, головне, щоб ця реакція була. Так. А наскільки вона необхідна? От ви зазначили, що для вас критика – це такий от рушій вперед. Угу. Так, я вважаю, що не можна писати і... Ми тоді думаємо, що в нас реально все добре, так? Ми не чуємо себе. Ми прочитаємо, думаємо, боже, який діалог. Ні, ніколи такого діалогу за останні 10 років явно не писали. А тоді, от коли людина інша читає, каже, та ні, ти знаєш, люди так не говорять.
Ну, от вони... Щось не те. Так, щось не те. Такий повільний, млявий, а може й слів таких вже не використовують. Ну, ти прислухайся на вулиці, реально. І ти думаєш, так, стоп, треба реально от, придивитися. Ні. Оця критика у нас, до речі, дуже толерантна. Приходять люди і кажуть, мене критикувати не треба. Окей, ніхто не буде нічого говорити. Але як тоді можна зрозуміти, яку оцінку можна поставити за цей текст? Тому що якщо так, ніяких коментарів, ніякої критики людина чути не хоче. Тільки якісь, ой, ти така молодець, ти написала, клас тобі. Ну, скоріше, у нас буде взагалі тиша. Ну, ви не хочете чути, то ми краще промовчимо. Ну, якби так, і людина зрозуміє, може, треба послухати. Десь на третє заняття вона починає слухати. Ну, реально, тому що ну, хочеться ж допомогти, ми всіх сприймаємо. Друзі, до нас приходять друзі, яких ми слухаємо, і хочемо поділитися тим, що ми вже маємо, що ми вже зрозуміли. Самі, якби, ну, не професіонали. І тому дуже хочеться сприяти розвитку саме. Ось в цій книжці... Насправді, чудова книжка. Починаючи від того, як має виглядати робочий стіл, як підібрати ручку, краще писати на комп'ютері, на телефоні, які є мінуси та плюси всього цього. І, наприклад, поради. Ви, ну, як взагалі зробити цю емоцію, вловити її? День проходить, ми забуваємо. Ми реально її забуваємо. А десь були, подорожували, а потім би хотілося б то викласти так, на папері, розказати цю емоцію, цей спогад. І от пані Тейс, вона пропонує 10 коротеньких речень. От що з вами відбулося за день? 10 коротеньких речень. Типу такий щоденник. Так, там я була на морі, вітер відніс мою сукню, наступила на їжака, заніміла нога. А потім в тебе реально вийде за це уже отака розповідь. Так? Ти згадаєш ці емоції. Просто реально треба записувати. Я сама потім подумала, боже, чому я так пізно прочитала цю пораду? А ви знаєте, яка чудова річ в тому, що у нас пересікають ось такі два слова – писати і читати. Ну і, до речі, ось пані Анна до нас завітала з подарунками, ми отримали ось такі цікавенькі закладки. Тут є надпис «Я живу в двох світах, один з них книги». А в мене написано, що читати – це мріяти очима. Візьму собі цю фразу, у мене, до речі, є програма на радіо, якщо хто не знав про літературу «Екслібріс», настав час її прорекламувати, виходить щосуботи о 20.18, хвиля 92.0 FM. Там ми спілкуємось про літературу, про письменників, про якісь літературні тенденції розвитку або певні історичні періоди, ну і тому подібне. А цю фразу я 100% візьму до свого списку «Читати – це мріяти очима». І ти знаєш, кажеш, що якщо сам себе не похвалиш, то ніхто не похвалиш. Хвала, думаю, що молодець, я тебе хвалю. Великий молодець. Ану, дякуємо за візит. Сподіваємося, що ті люди, які зацікавлені у цьому, почули важливу для себе інформацію. І я пропоную нагадати, коли ж відбудеться сам захід. Коли ми зможемо дізнатися, як можна отримати зворотній зв'язок на свої тексти. Запрошую всіх в цю неділю на 12 годину в обласну бібліотеку. В краєзнавчий відділ, там саме збирається наш клуб. Це вже традиційно, неділя 12.00. Приходьте, компанія збирається. Час і місце. Не змінюється вже протягом десь півроку. Приходять нові люди, ми пишемо. Ведучою буду не я, зразу анонсую, буде інша співведуча, пані Наталя, але вона також класна, вона все розкаже. І завдання будуть дуже цікаві, можу проанонсувати завдання. Наприклад, чи задумались ви, от зараз, да, наприклад, яка ваша улюблена цукерка? Ну що ж, я думаю, нам насправді є над чим подумати. Коли скуштували, яка так, і можна прийти написати. Ну що ж, друзі, якщо вас ця тема зацікавила, то ви знаєте, куди тепер бігти.